Я також зазначив на те, що ми не маємо відпрацьованої законної процедури з цього приводу. Ми не можемо прийти до людини, яка мешкає в будинку пам'ятці, і сказати, щоб вона зняла свій кондиціонер. Да, є у нас одна невеличка строчка в законі, яка каже про те, що на фасадах будівель не повинні висіти таке обладнання, не повинні містити елементи, які їй не притаманні. Але ж, окрім цієї фрази, у нас більше немає жодної настанови, жодної інструкції щодо процедури зняття, за чий кошт це буде, за чий кошт перенос буде здійснюватися, яким чином здійснювати цей перенос. Тобто на теперішній час ми можемо лише контролювати і сподіватись на все ж таки на ідейність і любов до власного міста у мешканців центральної його частини, ті, хто живе на пам'ятках, щоб вони не вішали нові кондиціонери. Що ми будемо робити зі старими, тіма, що висять, знов таки на певних моментах будемо сподіватися, що все ж таки власники цих кондиціонерів будуть намагатися їх перевішувати. Під час проведення комплексної реставрації ми будемо їх знімати. Під час цих процесів у нас все ж таки ми сподіваємося, що ми розробимо інструкцію, яка буде нам давати змогу законним шляхом знімати ці кондиціонери з фасадів будівлі.